коронавірусу. Просимо вас не виходити на вулицю без загальної потреби. Не відвідувати місця скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски. Зберігати дистанцію між людьми не менше безпеку поширення коронавірусу. Просимо вас не виходити на вулицю без загальної потреби. Не відвідувати місця скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски. Зберігати дистанцію між людьми не менше ніж 2 метри. Та дотримуватись заходів особистої гігієни. Забезпечити їх усім необхідним, аби їм не довелося ходити на вулицю. Дисципліна та виконання усіх особистих фізичних